Вітаю, це програма «Актуально». І сьогодні ми будемо говорити про зимові свята в Чернігові. Власне, які цікаві заходи варто відвідати в цей різдвяно-новорічний період, нам розкаже начальник управління культури та туризму Чернігівської міської ради Олександр Шевчук. Вітаю вас. Доброго дня. Отже, давайте поговоримо спочатку про Святого Миколая. Найближче свято, його чекають дорослі, особливо дітки. Що в місті буде, що варто відвідати? Ну, по-перше, зверніть увагу, що зима готується, і на Святого Миколая Чернігів весь уже готовий. Є, по-перше, у нас багато є снігу. 19 числа о 17 годині все дійство розпочнеться від скверу Богдана Хмельницького. Біля П'ятницької церкви ми будемо очікувати Святого Миколая. Я сподіваюся, що він з'явиться, і ми разом з діточками там трішечки поспіваємо і плавно перейдемо на центральну сцену, на Красну площу, де відбудеться урочисте запалення ялинки всього казкового містечка, а цього року воно особливе. І після цього ми відкриємо вже, це другий рік у нас поспіль буде працювати ковзанка, і відкриємо його оригінальну цю ковзанку, тому що ми запрошуємо з Києва наших юніорів, які покажуть наживо нам прекрасні художні номери, і таким чином ми побачимо, як нам треба на ковзанці себе вести, що ми хотіли би здобути, і, можливо, це мистецтво буде на протязі всього зимового дійства розвиватись. Може, нові чемпіони з'являться, так? Ну, можливо, так. Чернігівські чемпіони, да, місцеві. А хто, власне, готував оце всі святкові заходи для містян, от саме на Миколая? Ну, всі заходи в місті готує управління культури та туризму. Це його пряма одна із... Хтось вам допомагав? Можливо, якісь організації там громадські? Допомагали, по-перше, допомагали всі управління міської ради. Я можу їх всіх перераховувати, якщо це не буде рекламою. Якщо всі, то добре, всі. Так, всі. Далі, у нас є, скажімо так, заклади культури, які теж приймали активну участь. І, до речі, паралельно з відкриттям казкового містечка на Красній площі відкривається резиденція дідуся в міському палаці культури, де дітки зможуть написати листа, отримати відповідь, де буде дуже багато анімацій, де дуже багато буде дитячих розваг, веселі карамелі, аквагрим і так далі, і так далі, і тому подібне. І саме головне, в міському палаці культури, починаючи 23 числа, буде відбуватись казка, в якій приймає участь 180 акторів. Уявіть собі. Це чернігівські актори? Чи? Так, це актори, це клуби різного характеру хореографії, це циркові студії. Я можу всі перерахувати, їх теж дуже багато, і це буде надзвичайно велике дійство. І діточки, наші школяри, вони отримують задоволення, і я думаю, нове бачення, новий рівень, скажімо так, казки. Ми представимо вам і Сніжану, і дідуся, і його білого кролика, який там з'явиться, потім він буде іншого кольору. Ну, взагалі, це наживо, це цікаво, і я думаю, варто відвідати. Хочу уточнити для наших телеглядачів, це будь-хто може зайти безкоштовно, абсолютно до цього до Святого Миколая, так? Починаючи, ну, на Красній площі, казкове містечко, я вже сказав, відкривається завтра, вівторок, 19 числа о 17 годині, і кожні, починаючи з п'ятниці, кожні вихідні, там будуть відбуватися дійства, музичні програми, цікаві фотозони. І працює в нас, скажімо так, вулиця їжі, це ціла надзвичайно цікава, оновлена цього року. Ви не пізнаєте будиночки. І кожен містян може прийти і, скажімо так, задовольнити свої потреби з своїми діточками. А в міському палаці теж безкоштовно буде працювати резиденція дідуся. Вона буде з 20 числа, кожен день працювати, можна прийти і відвідати її. І там є програма, де у нас плануються уже казки, де можна прийти конкретно відпочити і подивитись резиденцію і сходити на казку. Ну, казка буде щось коштувати, тому що це зал, це сцена, це звук, світло і так далі. Хочу одразу поговорити про Новий рік, власне. Це таке головне в нас свято зимове, можна сказати. Що буде в місті саме на Новий рік, новорічну ніч, 31 грудня? Ну, природньо, що Новий рік – це завжди якась містерія, всі чекають чогось надзвичайного. І я думаю, що всі ті містяни, які прийдуть на Новий рік на Красну площу, вони побачать прекрасну концертну програму, яка буде починатися прямо з 0 годин і аж до 5 години ранку.
Там будуть різні виконавці, там будуть різні групи, там буде весело, там буде дуже багато літвейну, там буде, будуть працювати ресторатори. І я думаю, що оця атмосфера, і цього року взагалі ми зробили дизайн-концепцію містечка, тобто у нас є загальна форма, загальні фарби, ми бачимо всі локації і окремо, і разом в їх, скажімо так, роботі. І завдяки цьому, я думаю, буде атмосферно, і всю ніч можна просто буде гуляти, відпочивати і набиратись емоцій. А до нуля годин, от якщо хтось вирішив прийти, то допустимо? У нас і в день буде концертна програма. От так? Розкажіть в день, як де, хто буде виступати? У нас в день буде з 13-ї години по 4-ту годину буде концертна програма, буде виступати Віа Дивогра і так далі, солісти. І це теж розважальна програма, тому що ми розуміємо, що ввечері треба людям готуватись, тому що попереду ніч. Навряд чи хтось прийде. Так. Буде. А саме цікаве, саме головне, це буде ніч. І це буде оце яскраве дійство. Тобто, фактично працюватиме містечко, так, оце, що буде на площаді навколо Ялинки, але таких заходів до нуля години цікавих не буде. Тобто, ви запрошуєте вже з 12-ї години містян. Так. Вони будуть в день. Вони будуть, можливо, для іншої аудиторії, та, яка не прийде вночі. А з 12-ї години від нуля, навіть з пів 12-ї, ми будемо вже працювати для аудиторії, яка вирішила провести Новий рік прямо на Красній площі. Далі у нас Різдво. Свято таке більш сімейне, можна сказати, але люди все одно будуть йти відпочивати в центр міста. І от що ви їм цікаве можете запропонувати саме на Різдво? Ну, на Різдво ми вирішили представити фестиваль вертепів під назвою «Христос рождається, славімо Його». З регіону нашого Поліського прийдуть вертепи, і на сцені буде велике дійство. Ми побачимо різні традиції, різні виконання цього, скажімо, дійства. І я думаю, це буде цікаво. Це буде цікаво і буде відповідати характеру, скажімо так, і часу, коли ми це будемо проводити. 7 числа. А 8 числа ми проведемо хоровий фестиваль «Святоспів», де теж поспіваємо наживо на сцені, і це буде теж так символічно. То чому? Тому що наше Різдво, воно православне, воно має свої традиції, і ми би хотіли їх якимсь чином, скажімо так, теж підтримувати, розвивати і підкреслювати. От хочу поговорити детальніше про Різдво, але про католицьке Різдво. Ми знаємо, що з цього року маємо вихідний 25 грудня. І, ну, власне, дехто називає це Різдво за старим стилем, дехто католицьким Різдвом, але маємо офіційний вихідний. От щось в цей день буде в Чернігові відбуватися? Природно, що ми готувалися також до цієї дати. 25 числа у нас обов'язково буде концертна програма, але ми вирішили не представляти ніяку тематику. Чому? Тому що ми не хотіли би плутати людей. У нас вже є два нових роки, да, 31 і 13. І нам не треба, щоб було два рази Різдво. І тому ми його, скажімо так, світській манері, розважальні, відмічаємо, веселимося і так далі. А вже, скажімо так, саме Різдво, на яке ми робимо акценти, це все-таки буде 7 і 8 число. Ну, але все ж таки, хто завітає 25-го? Хто завітає, отримують задоволення, отримують, скажімо так, певні емоції, тому що буде свято, все буде працювати, буде скажімо так, затишно, тому що цей день вихідний і дуже багато людей обов'язково прийдуть на площу. Ви вже згадали про два нових роки. От давайте тепер розкажемо, що ж у нас буде 13-го числа чи 14-го числа в місті. Давайте включимо логіку. Якщо у нас Різдво 7-го, то має Новий рік бути 13-го. І він, звісно, буде 13-го Новий рік. Обов'язково буде. Там у нас ще планується, ну, не паралельно, скажімо так, на ці дати попадає фестиваль, дуже цікавий етнічний фестиваль «Коза». Традиційний, так. Я думаю, ми дуже багато цікавих виконавців почуємо, побачимо і, сподіваюсь, потанцюємо. І природно, що у нас буде, скажімо так, святкування Старого Нового року. І 14 січня у нас буде фінал. У нас буде фінал всього казкового нашого дійства, містечка. І ми 14 січня закінчуємо, скажімо так, ставимо певну крапку в наших цих гуляннях, як то кажуть, в наших розважальних програмах новорічних за цей період. Тобто закриється містечко, да, його вже не 14 буде? 14 січня, але воно не закриється, а буде фінальний концерт. Не буде вже таких святкових заходів, да? Будуть прекрасні святкові заходи 14 січня. Але після 14 січня ми всі будемо працювати. У нас дуже багато роботи, ми будемо готуватись далі, розвивати наше місто і розвивати нашу
країни. От скажіть, на вашу думку, оці всі заходи, вони, звичайно, цікаві дуже чернігівцям, але що може зацікавити туристів, гостей нашого міста, які вирішать відвідати? От, що б ви, можливо, там проанонсували, так прорекламували? Ну, по-перше, туристів? На вихідних днях о 15-й годині у нас будуть безкоштовні анімаційні екскурсії, які починаються від головної ялинки. Для туристів і для мешканців, і для туристів це буде цікаво. Це по-перше. По-друге, все казкове містечко на Красній площі, воно буде надзвичайно неповторне, атмосферне. Такого Чернігів ще не бачив. Ми хотіли представити новий формат, і туристам затримується однозначно не на одну і не на дві години. Ну і паралельно ми зараз ведемо перемовини з екскурсоводами для того, щоб в Чернігіві вони працювали активно, і я думаю, всі наші принади історичні ми можемо представити взимку, вони особливо красиві. Будемо сподіватися, що нас і туристи відвідують, хоча от я сподіваюся, що все ж таки чернігівці багато заходів відвідають. А ви підраховували, наприклад, якісь є підрахунки, скільки минулого року людей було там на площі в ці такі святкові дні? От, чи вони затребувані для наших містян? Ці свята? Так, от там однозначно. Новий рік беремо Різдво. Ви знаєте, ми підраховували, і особливо з п'ятниці по неділю, чому ми там і ставимо концертні програми, дуже багато містян відвідують Красну площу, тому що там є і спортивно-розважальні по напрямкам, і для дітей анімації дуже багато. І я вже казав, дуже багато ресторацій представляють свою цікаву неповторну кухню, і тому дуже багато буде людей, і це виправдано чому? Тому що це єдине місце, де можна розважати, де можна зробити красиву фотографію, особливо ввечері, коли все сяє вогнями. Да, буде така ілюмінація, я думаю, я ще не розказував про оленя, але я потім покажу вам його, який буде там прекрасний олень стояти. І я думаю, буде черга на фотографування. Якщо буде черга на фотографування, то люди захочуть гаряче попити, а захочуть попити гаряче, поїсти захочуть. І тому це буде постійний потік людей, це цікаво. А от кому більше, які аудиторії більше якби буде цікаво на цих заходах? Пенсіонери? Буде, до речі, для них щось от такі, от там людям середнього віку, чи все ж таки дітям, бо це як ви можете щось таке визначити? Чи... Ну, ви знаєте, дивіться, у нас саме казкове містечко, воно має досить таку чітку локацію, це наше коло, да? Це центр міста, це Красна площа. Там ми розмістили різні локації, де... От розкажіть, які саме, там гірка буде? Да, там буде гірка, там буде прекрасна ковзанка для молоді, я сподіваюся. Mm-hmm. Ну, якщо пенсіонер не боїться за свої ноженьки, то так, можна і покататись. Так, минулому. Там буде прекрасна, отакого я вам навіть можу показати, отакого стилю буде декоративні будиночки, це фотозона. Це фотозона, де ми можемо фотографуватись, і я думаю, там буде затишно. А де олень там? От, олень тут лівіше, я вам не покажу, я хочу, щоб ви його, це буде інтрига. Тобто оленя можуть побачити тільки ті, хто прийде? Так, однозначно. Я оленя спеціально тут, мене вписали, не показали. Там буде у нас вулиця, скажімо так, вулиця фудзона, тобто дуже багато рестораторів представлять свої наїдки і напої на вулиці, і окремо буде загальна зона ялинками, така відгороджена, де вони зможуть похарчуватись. Ну, взагалі буде атмосферно. І тому, я думаю, починаючи від пенсіонерів, закінчуючи, скажімо, дітьми маленькими, там буде все. Там буде все, там буде цікаво, там туди варто прийти. На вашу думку, ось такі вони сьогодні заходи, вони, тобто ви можете, ви знаєте цю інформацію, наскільки вони коштовні, тобто по грошах, скільки на них довелося витратити, і можливо, хтось допомагав? От. Ну, в даному випадку ми не вийшли за кошторис той, який у нас, ну так, традиційно, скажімо так, ми плануємо щорічно. Тобто не більше, ніж минулого року? Ну, так? Це я кажу про управління культури, я не можу казати за всі, скажімо так, управління. Ну, однозначно цього року набагато світліше. Будуть набагато більше фотозон, набагато більше будуть декоративних, скажімо так, хідних груп і будиночків, які просто поміняють обличчя. І я думаю, це буде великий, скажімо так, крок вперед до бачення нового, цікавого, зимового, такого проєвропейського казкового містечка. Які, можливо, тепер, ну, ви так все гарно розказали, але ж, мабуть, не все так гладко воно все будувалося. Які проблеми виникали під час підготовки? Це брак часу? Там кадрів фахових. Ну, я думаю, і брак часу, і брак кадрів, але ви знаєте, питання в пріоритетах.
Якщо ми маємо ціль і чітко знаємо, що нам для цього треба зробити, то навіть люди, які ніколи цього не робили, вони дуже швидко вчаться і це отримують. Я дуже вдячний керівникам багатьох управлінь міської ради за те, що у нас існує така дуже гарна взаємопідтримка, і вони просто підтримують там, де слизько, там, де не співає щось. І вони технарі, скажімо так, вони практики, але насправді вони розуміють, що свято потрібно всім. І тому, ви знаєте, команда працює. Наприкінці нашої програми я вам пропоную ваші привітання чернігівцям з Новим роком, з Різдвом, будь ласка. Шановні чернігівці, дозвольте привітати вас з Новим роком, з Різдвом Христовим і побажати, щоб наш Чернігів і ви ніколи не дівались один від одного, щоб ми пам'ятали, що Чернігів – це саме краще місце на землі, і ми пишалися, і коли ми святкуємо Новий рік, ми завжди згадували про те, що наше коріння, що наша земля, вона нам дає сили. Будьте здорові, будьте щасливі і ніколи не болійте. На цьому наша програма завершується. Я вам дякую за цікаву розмову. Нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні ми говорили про зимові свята, що і як будемо святкувати в Чернігові. До наступної зустрічі.